Вітаю! Як завжди у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події понеділка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Жити буде. У лікарні імені Мечникова рятують зір 30-річному Дмитрові, якого поранили на Донеччині. ЗНО у розпалі. Сьогодні майже 9 тисяч випускників Дніпропетровщини склали чергове тестування, цього разу з біології. Подаруємо дітям казку. На Дніпропетровщині фінішував конкурс дитячих творів. Не м'яч, а прапорці. У Дніпрі пройшов чемпіонат України з флагфутболу. І тепер про ці та інші події більш детально. У лікарні Мечникова рятують зір 30-річному Дмитру, якого поранили під Горлівкою на Донеччині. Боєць окремого батальйону морської піхоти підірвався з побратимом на міні, коли йшов на бойове завдання. Військовий розповідає, вони не вперше йшли цією стежкою завшишки 40 сантиметрів. Напевне, товариш, який рухався попереду, трохи з неї зійшов. Боєць отримав тяжку мінно-вибухову і черепно-мозкову травми та контузію. Йому надали першу допомогу у Турецьку, а звідти військовим гвинтокрилом доправили до Дніпра. У лікарні Мечникова його прооперували і зараз він йде на поправку. Зі спостережного поста на секрет йшли. Там, ну, стежка, в принципі, була, по ній ходили неодноразово. І військовослужбовець, який йшов переді мною, він, можливо, просто півкроку зробив в сторону. Ну, там виявилась апоміна. Розслужбовець, який йшов переді мною, наступив, ну, зачепило його мене два крайніх без травм. У нього мінно-вибухова травма, множинні осколкові поранення обличчя, голови, обох очей. На щастя, вони не проникні і ми сподіваємося на те, що нам вдасться відновити йому зір. Наразі стан його середнього ступеня тяжкості, надходив він тяжкий. Струс головного мозку, забій грудної клітини, перелом тазової кістки, рана правого передпліччя. У такому стані ушпиталили до 16-ї лікарні Дніпра 29-річну жінку, яку 10 липня збив автомобіль Міцубіші на вулиці Криворізькій. Сьогодні її перевели з реанімації до відділення політравми. Нагадаємо, трагедія сталася на пішохідному переході. Перед зеброю зупинився мікроавтобус, аби пропустити жінку. Однак водій Міцубіші, який їхав слід, не помітив пішохода та збив його. Удар був такої сили, що постраждала відлетіла на декілька метрів. На щастя, жінка вижила. Медики прогнозують лікування до 6 тижнів. При поступлении она была обследована специалистами, осмотрена специалистами, обследована, произведена первичная хирургическая обработка раны и, учитывая характер перелома костей таза и общее состояние больной, она уложена в положение Павлуковича. После стабілізації состояния сьогодні вона переведена к нам в відділення для дальнейшего лечения. У Дніпрі триває реконструкція 9 медзакладів, як первинної, так і вторинної ланки. На їхнє оновлення міського бюджету планують витратити майже 100 мільйонів гривень. А от завершити роботу збираються вже восени. Ремонт, кажуть, буде і ззовні, і зсередини. Медзаклади стануть доступними і для людей з інвалідністю. Подробиці далі у сюжеті. Олена сьогодні без проблем в'їздить на візочку до амбулаторії. З минулого року в закладі триває масштабна реконструкція. І у першу чергу подбали про людей з інвалідністю. Для них облаштували пандуси і тактильну плитку. За порадами звернулися, зокрема, до Олени. Раніше сюди зовсім невозможно було зайти. Тобто вона була зовсім недоступна. Приходиш, там стояли ці двірички, по яких просто нереально було заїхати не тільки чоловіку з інвалідністю, а також і дитину на коляску завести. То сейчас, то есть это удобно, это так же, как и ребенка можно завести, так же заехать человеку с инвалидностью, то есть изменения огромные. Півтисячі людей з інвалідністю, 5 тисяч дітей, загалом більше ніж 22 тисячі пацієнтів звертаються по допомогу до фахівців першої амбулаторії на житловому масиві Лівобережний. Серед відвідувачів медзакладу Ірина. Сюди вона водить і двох своїх дітей. Стояти у чергах, каже, тепер не треба. Медзаклад став сучасним та комфортним. Сидя вдома, записатися посередством сервісу Хелсі на консультацію к врачу.
Но это очень радует. Ты приходишь в комфортные условия, кондиционирование в поликлинике есть, есть где присесть, где, ну, все чисто, аккуратно. Реконструкция амбулатории триває з 2019-го. Капітальний ремонт двох поверхів коштом Національної служби здоров'я. Перший поверх амбулаторії вже оновили і вже триває реконструкція другого. Зараз ми робимо за гроші НСЗУ другий етаж. То есть мы делаем тоже ремонты в кабинетах, ремонты в коридорах, ремонт в лаборатории. Вот. И спасибо городу, что они, увидев то, что мы стараемся, честно говоря, пошли нам тоже навстречу, выделили деньги на ремонт третьего и четвертого этажа этого здания. Щоб відремонтувати всю будівлю, додатково виділили кошти із міського бюджету. Загалом на оновлення ще двох поверхів виділять понад 11,5 мільйонів гривень. Таким чином, медзаклад, який стояв без ремонту більше ніж 30 років, повністю стане сучасним та зручним і для лікарів, і для пацієнтів. У Дніпрі таке оновлення триває у 9 медзакладах. У двох міняють навіть ліфти. Відбувається заміна вікон. Знову ж таки, це підвищує енергоефективність даних закладів. Додатково всі поліклініки, які ми реконструюємо, обладнуються системою протипожежного захисту. Це диму, це датчики диму, це системи вентиляції. На оновлення 9 медзакладів міста з міського бюджету планують витратити більше ніж 100 мільйонів гривень, а завершити роботу планують вже восени. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». ЗНО у розпалі. Сьогодні українські випускники склали чергове тестування. Цього разу з біології. На тести з біології на Дніпропетровщині зареєструвалися майже 9 тисяч випускників області. Результати вони отримають уже за 2 тижні. Як проходив іспит? Далі в сюжеті. 17-річний Микита планує отримати спеціальність еколога-інженера. В майбутньому навіть мріє створити власний завод з переробки сміття. Тому він серед тих, хто складає ЗНО з біології. Займаюся екологією вже 3-й рік. Я розробив свій проєкт щодо роздільного збору сміття. Ну, і чому я вибрав саме біологію? Бо вона для мене є цікавою. Наприклад, якщо б я вибрав географію або математику, які для мене, на жаль, не є цікавими, то навряд чи б я її дуже гарно б написав. Випускник Ілля мріє стати лікарем, тому обрав професію реабілітолога в Інституті фізкультури. Каже, готуватися до ЗНО під час карантину, коли навчання перевели в режим онлайн, було важко, однак до вирішального іспиту підійшов впевнено. Та, вже так годік, вже так піднапрягся і зібрався з усіма силами і почав готуватися. Я пишу на 180 тест, тому я впевнений в собі. Не зря готувався, дуже вважаю, тому я думаю, що я все здам. Цьогоріч випускники складають ЗНО в нових умовах – карантинних. Вхід до пункту здачі тільки в масці. Обов'язковий – термометрія. Для обробки рук – антисептик. Аби діти дотримувались безпечної дистанції, на підлозі – червоні наліпки. Відстань між кожним учасником 1,5 метри. Дітей в аудиторії повинно бути 15, але наразі на кожному ЗНО, як я дивлюся, не всі приходять, тому що зараз нові правила, тобто ті, які не треба здавати ДПА чи ще щось, не проходять. Але, в принципі, явка майже десь на 90% завжди є. В Україні для участі в ЗНО зареєструвалося понад 113 тисяч вступників. З них на Дніпропетровщині майже 9 тисяч. В тесті з біології – півсотні завдань. Їх мали виконати за 2,5 години. Максимальна кількість балів, яку можна набрати – 82. Результати оголосять до 25 липня. За вибором випускника, результат сертифікаційної роботи може бути зарахований як державна підсумкова атестація з біології. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Контроль посилили, кількість порушників збільшилася. За тиждень на дорогах Дніпропетровщини виявили 70 порушників вагових норм. В обласному управлінні взаємодії з правоохоронними органами кажуть, фури пересувалися зі значним перевантаженням. А у спекотну погоду це загрожує руйнацію автошляхів. Патрульні і Нацполіція склали 54 адмінпротоколи. Укртрансбезпека – 16 актів. Порушники мають сплатити штраф. Максимальна сума – 34 тисячі гривень.
гривень. Нагадаємо, додаткові обмеження для вантажівок, які рухаються дорогами області, починають діяти при температурі повітря понад 28 градусів. З 8 ранку до 11 вечора ваговикам понад 24 тонни пересуватися заборонено. Для їхнього відстою на магістралях Дніпропетровщини визначені 30 майданчиків. Перекриють на тиждень. Понтонна мостова переправа в селі Олексіївка на Нікопольщині буде непроїзною з 14 по 21 липня. Причина – технічна профілактика. У службі автомобільних доріг наголошують, понтон – тимчасова конструкція, тож потребує регулярного технічного обслуговування. Нагадаємо, понтонний міст звели наприкінці травня після руйнування основної переправи через річку Чортомлик. На час ремонту цю ділянку дороги доведеться об'єднати. Їздити через село Старозаводське. Щоправда, це збільшує маршрут водіям аж на 23 кілометри. Понтонна переправа закрита для профілактичних робот, буде проведена всього за тиждень. Ця профілактична робота повинна бути проведена, бо ця понтонна переправа є тимчасова, тому її кожен місяць потрібно проводити технічну профілактику всіх узлів, які встановлені на цій понтонній переправі. На маршрути Кам'янського вийдуть трамваї з Чехії. У міськраді, кажуть, нові українські вагони надто дорогі, тому вирішили придбати чеські після капремонту. Вони в ідеальному стані, комфортні для пасажирів та зручні в керуванні. Загалом міське комунальне підприємство отримає 6 трамваїв. Перший вийде на маршрут вже цього тижня. У Кам'янському розпочали оновлення трамвайного парку. Зробити це планують протягом кількох років, говорять в мерії. Нещодавно закупили 6 чеських вагонів. Один з них вже прибув до міста. Ці вагони приобретаються на средства місцевого бюджету. Ми сподіваємося, що це тільки перша, так скажемо, волна улучшення. Город і далі буде допомагати. І підприємство буде розвиватися. У 2015-му містом курсували 11 трамваїв. За 4,5 роки вдалося збільшити кількість рухомого складу на маршрутах майже вдвічі – до 23 вагонів. Наш трамвайний парк необхідно обновляти. Тому ми прийняли рішення про закупку 6 бушних трамваїв із Чехії. 6 таких вагонів бушних стоїть як один новий. Тому, звісно, для нас краще взяти після повного капітального ремонту бушні трамваї із Європи. Тим більше, такий трамвай зможе відпрацювати 4 роки до ближайшого капітального ремонту. Придбані вагони в ідеальному стані, кажуть у міськраді Кам'янського. Вони комфортні для пасажирів та зручні і легкі в керуванні для водіїв. Я пройшов обучення на цих вагонах в Харкові. Вагончик надіжний, комфортабельний, з ручним управлінням, дуже удобно. Все подобається. А ще чеський трамвай обладнаний сучасною системою оголошення зупинок і трекером для навігації. А всередині салону є табло, на якому відображається інформація про наступну зупинку. Наступна зупинка – Прометей. Шановні пасажири, вас обслуговує комунальне підприємство «Транспорт». Система об'явлення остановок, ви самі розумієте, якщо чоловік задумався, що це своє майно, це збадрить, а людям не з нашого міста повістити, а потрібно їм обстановки. Система навігації відображає движення вагона на сайті «Дозор». Кожен може побачити під'їжджаючий трамвай і вже виходити з дому, так сказати, під під'їжджаючий вагон. На комунальному підприємстві розповідають, до кінця липня надійдуть 2 трамваї. Ще 3 місто отримає у серпні-вересні. Переваги нового транспорту мешканці Кам'янського зможуть оцінити вже цього тижня. Чеський вагон обслуговуватиме найбільш складний – другий маршрут. Альона Вєтрова, Ірина Акімова, Євген Ошарін, Open News, телеканал «Відкритий». Водійські права за новими правилами. Міністерство внутрішніх справ оновило правила видачі водійського посвідчення. Теоретичний та практичний іспит для водіїв тепер фіксуватимуть на відео. Теорію здаватимуть у спеціальному приміщенні. В екзаменаційному білеті 20 запитань. Іспит вважається нескладеним, якщо водій допустив 3 помилки, не дав відповідь у відведений час або користувався додатковими електронними приладами і навчальною літературою. Перескладення через 5 днів, результат успішно складеної теорії дійсний 3 місяці. Практичний іспит – двоетапний, на майданчику для навчання з початкового керування та в умовах дорожнього руху. Якщо водій тричі не складе практику, то має пройти повторний курс з підготовки.
Батьки заплатять. На Дніпропетровщині поліція знайшла дівчину, яка трощила потяг. Про це у Фейсбук повідомив заступник міністра МВС Антон Геращенко. Днями соцмережі облетіло відео, на якому дівчина вириває віконну раму в електричці Дніпро-П'ятихатки. Ювенальна поліція області розшукала і дівчину, яка ламала вагон, і її подружку, яка знімала це на відео, написав він. Геращенко повідомив, батьки дівчинки погодилися компенсувати «Укрзалізниці» витрати на ремонт вагону – понад 4 тисячі гривень. На матір бешкетниці склали адмінпротокол. Їй загрожує штраф від 850 до 1700 гривень. Я 9.07.2020 года сломала окно электрички и прошу прощения за свой поступок. Я не остановила свою подругу, прошу прощения. Подаруємо дітям казку. На Дніпропетровщині фінішував конкурс дитячих казок. У ньому взяли участь понад півсотні мешканців області. Серед них і професіонали, і аматори. Наймолодшому конкурсанту 7 років. Конкурс проходив другий і порівняно з минулим роком набрав обертів, кажуть організатори. Імена переможців оголосили в обласній дитячій бібліотеці. 25 кращих творів потрапили до збірки казок, яку видали за підсумками конкурсу. Поринула в дитинство і наша Марія Бондар. Вікторія Суліма – професійна художниця. Понад 20 років вона ілюструє дитячі казки авторів Дніпропетровщини. А цьогоріч вдруге випробувала свої сили в якості письменниці в обласному конкурсі «Подаруємо дітям казку». Жінка розповідає історію про друга знахідку, їй підказала онучка. Хороший герой – котик і бігемотик. Любимий бігемотик моєї внучки. Ось така у нас казка про дружбу. Внучка, в принципі, сказала, що давай, бабушка, спробуємо. Сказки хороші, кожен день самі сочиняємо, новенькі, як ложимося спати. І на нові сказки розказуємо. За мотивами казки про котика та бегемотика поставили лялькову виставу. Десь там, на глибині, плавають шустрі стайки рибок. Добре їм! У них навколо стільки друзів. Тематика цьогорічного конкурсу казок – дружба. Серед учасників – професійні казкарі та аматори. З творчим дебютом – дніпрянка Вікторія Возна. Жінка написала казку про білченя, яке не вміло літати. А проілюструвала розповідку її 4-річна донька. Результат творчого тандему – третє місце в обласному конкурсі. Вирішила, що досить розповідати, вигадувати казки своїй малечі. Можна однією з цих казок поділитися з іншими дітками. Мораль казки у тому, що потрібно нічого не боятися. Якщо ти хочеш чогось досягти, треба йти до цієї мети, не треба себе жаліти, не треба бути на других ролях. Торік до конкурсу «Подаруємо дітям казку» долучилися 17 письменників. Цьогоріч їхня кількість збільшилась до 59. Тож обрати переможців було непросто, кажуть у журі. Ми зважали і на умови конкурсу. Там був певний формат, тобто 3 друковані сторіночки треба було дотримати. Щоб найголовніше, щоб було цікаво читати саме із сторони читача дитини. І було, звичайно, важко вибрати переможців, але й дуже цікаво, тому що коли ти читаєш такі казкові сюжети, ти занурюєшся в цей світ і бачиш все очима дитини, і тобі становиться дуже тепло на душі. 25 найкращих творів увійшли до збірки. Її можна почитати в обласній дитячій бібліотеці. Ми зрозуміли, що цей конкурс, він відкриває в людях таланти, вони вірять в себе, вони пишуть і вони отримують вже самі те, що вони самі зробили. Організатори кажуть, такі конкурси допомагають відшукати нові таланти та заохотити до творчості письменників-початківців. Сподіваються, наступного року коло конкурсантів розшириться ще більше. Марія Бондар, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Здоровий спосіб життя – понад усе. Під таким гаслом у Діївці вже 2 місяці працює спортивна секція з рукопашного бою. Її учасники – виключно ентузіасти і любителі спорту. Вони самі приносять спортивний інвентар і займаються у своє задоволення. За тренуванням спортсменів спостерігав і наш В'ячеслав Куліш.
Цей ролик в інтернеті сколихнув інтерес місцевих жителів до рукопашного бою. Тому чи не щодня до занять у спортивній секції долучаються нові любителі бойових мистецтв? Один з них – Дем'ян. Чоловік каже, він тут вперше, йому сподобалося. Інтересно стало. Взагалі, чесно говоря, треба вміти постояти за себе. Поэтому я решил. Чоловіки займаються спортом на свіжому повітрі. Кістця колективу складають понад 20 ентузіастів із навколишніх районів. Їх поєднують загальні інтереси і бойове мистецтво. Я живу на комунарі, сюди з удовольствием прихожу. Також тренує Дмитрий дуже професіонально, на мій взгляд, коректно. Мені тут дуже подобається, у мене тут нові друзі. Нові подруги здесь. Інтересно, хорошо проводимо время, п'ємо чай. Просто супер. Вони приходять сюди тричі на тиждень увечері, опановують ази рукопашного бою, спілкуються. Спортсмени переконані, кожен чоловік має володіти навичками захисту. Раз, два, три і нога. Тобто у тебе дальня нога, і треба її, виходить, винести коліна. Виносиш коліна і тягнеш назад вниз. Після розминки хлопці та чоловіки стають по парах. Інструктор з рукопашного бою Дмитро пояснює новачкам правильну техніку виконання ударів. У кожного удара, у кожної комбінації своя філософія. Тому тут у кожного, кожному може приглянутися будь-яка комбінація, которая будет у человека получаться лучше всего, соответственно, он будет применять ее в жизни. Удар Ємельяненка – один з найефектніших та видовищних елементів рукопашного бою. Хорошо сделать замах и работать корпусом. То есть вкладывать в удар силу мышц спины, не только плеча, а спины и ног. Ну и плюс хороший разворот, хороший замах. Проте, щоб виконувати такі удари, потрібна не лише техніка, але й гарна фізична підготовка. Тому тренуються борці до сьомого поту. Тобі треба зробити шаг, ухватити, сюди положити. Давай, прекращай. Спортивна секція існує тільки 2 місяці. Втім, у спортсменів вже є 3 залізних правила – не скаржитися, не говорити про минуле і не лаятися. Хто згрішить, купує спортивний інвентар. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, OpenNews, телеканал «Відкритий». Не м'яч, а прапорці. У Дніпрі відбувся чемпіонат України з флаг-футболу. Це безконтактна версія американського футболу. У змаганнях взяли участь 4 чоловічі команди із Дніпра, Полтави та Маріуполя. Запеклу боротьбу бачили журналісти «Відкритого». Замість ударів – зривання прапорців. У Дніпрі відбувся чемпіонат України з флаг-футболу. Цей вид набагато безпечніший за свій прототип – американський футбол, кажуть організатори гри. Це різновидність американського футболу, неконтактний вид, тому у гравців на боках висять флаги. Тобто блокування гравця осуществляється путем зривання флага. Коли прапорець зірвано, гравець має моментально зупинитися на місці. Це і є імітація удару американського футболу. В цей вид спорту грають як діти, дівчатки, жінки і взрослі американські футболісти. В міжсезоні теж грають в флаг-футбол. Дніпро представляли команди «Спартанці» та «Ракети». За квиток у фінал вони боролися з гостями з Маріуполя і Полтави. Всі команди грали між собою по колу. До фіналу потрапили маріупольські «Азовські дельфіни». Спочатку ми були чуть не зібрані, так як приїхали дуже пізно, під початку ігри. Першу половину проігрували, потім зібрали з командою і, скажімо так, проявили волю і виграли за рахунком 62-46. За рахунок того, що нападіння зібрало, захиста не прекратила пропускати в другій половині, і ми переломили хід ігри. Окрім Дніпра, чемпіонат одночасно приймали в Києві та Вінниці. Загалом у ньому взяли участь 14 команд України. Усі переможці зустрінуться на початку серпня у столиці на фінальних іграх. Лідія Дмитрашко, В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, OpenNews, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам побільше яскравих перемог та тільки добрих новин. Залишайтеся з «Відкритим» і на все добре!